Святвечір у мільйонів українських родин. Перша зірка вже зійшла. Час їсти кутю і дивитися новини на телеканалі «Миколаїв». Вечір добрий, і ось теми нашого випуску. Перше випробування снігопадом Миколаїв витримав. Тротуари розчищені, снігоприбиральна техніка працює. Сьогодні миколаївці готуються до святої вечері та купують традиційні до Різдва продукти. У миколаївському зоопарку з'явився поранений лебідь. Його знайшли на одному з пляжів міста. До Миколаєва прийшла справжня зима. Після морозів городяни нарешті дочекалися снігу. Від вчорашнього вечора і всю ніч у місті сніжило, тому всі комунальні служби були переведені на посилений режим. Миколаївці добре пам'ятають погодний колапс грудня 2014 року. Цього ж року, сподіваються, він не повториться. Міська рада звітує, штормове попередження про погіршення погодних умов отримали вчасно. Тому вже були готові боротися зі стихією. Заздалегідь запаслися диспальним, та вже ввечері на міські дороги вийшла перша снігоприбиральна техніка. Просипали всі магістральні дороги чистою солью, що, згідно нормативних документів, допускається. Второстепенні дороги по другій черзі осипали піщано-сольовою смісю. В час ночі перша бригада из трех звеньев в количестве 12 машин уехала на очистку дорог от снега. Вторые 13 машин заканчивали посыпку. За ніч на міські дороги висипали понад 100 тонн солі та майже 200 тонн піщано-сольової суміші. Працюють комунальники цілодобово. На заваді лише ставали припарковані біля доріг автомобілі. Тому у прибиральників снігу єдине прохання до водіїв – не залишати надовго без нагляду свої автівки. Мы сегодня получили штормовое предупреждение на ухудшение погодных условий, то есть подтверждение на 7 число, поэтому призыв к всем гражданам без необходимости, просьба не выходить из дома, не выезжать на улицу и не выезжать за пределами города. Спасибо за понимание. Наталя Приходько, Руслан Иванов, телевизионные новини Миколаївщини. З настанням морозів на річках з'явилася перша тонка крига. Це стало приводом вийти розважитись на природну ковзанку. За словами рятувальників, безпечною товщиною льоду для перебування на ньому однієї людини вважається товщина в 7 сантиметрів, для двох – 10. Миколаївці у святкові вихідні вийшли поковзатись на річку. З дітьми, великими галасливими компаніями та навіть катаються на велосипедах, грають в хокей. А деякі відважні городяни намагаються повністю перетнути заледенілу річку впоперек, з району Соляні потрапити на центральну вулицю міста. Однак вздовж берега вже почали з'являтись великі тріщини. Зараз товщина криги становить близько 5-6 сантиметрів. Гідрометцентр повідомив, що на різдвяні свята очікується спад температури. Звичайно, і лід стане крихкішим. Рятувальники попереджають про небезпеку і просять миколаївців утриматись такі дні від виходу на тонкий лід, а також застерегти від цього своїх дітей. Основним напрямком альтернативної енергетики є пошук і використання альтернативних джерел енергії. Причиною пошуку стала потреба отримувати її з поновлювальних або практично невичерпних природних ресурсів і явищ. У світі набуває популярності альтернативна енергетика, наприклад, сонячна, водна або вітряна. Більшість підприємств намагаються використовувати її у виробництві, аби не зашкодити навколишньому середовищу. Альтернативна енергія – це новий ресурс, який замінює собою традиційні. Вітряки, сонячні батареї, водні млини та багато інших пристроїв вже стали альтернативою ядерній енергетиці. Це і економічно, і екологічно вигідно. Спеціалісти вже давно порахували, скільки коштів можна заощадити, використовуючи, наприклад, сонячні батареї. Це комплекс обладнання з використанням сонячних батарей, акумуляторів, которые позволяют накапливать электроэнергию и использовать ее в случаях отключения света или экономить на тарифах, используя накопленную энергию в дневное время. Альтернативні ядерні джерела енергії в розвинених країнах світу вже перестали бути альтернативою. Багато держав чималу частку своїх потреб в електроенергії забезпечують відновлювальною енергетикою. А деякі невеликі країни, наприклад, Норвегія або Ісландія, і взагалі всі 100% потрібної їм електроенергії добувають за відновлювальних джерел. Ми производимо системи, автономні сонячні системи,
которые позволяют людям экономить на электроэнергии, а также в случаях аварийных отключений света пользоваться электроэнергией в свободном доступе. Чималий потенціал в Україні має вітрова енергетика завдяки територіям з постійними досить сильними вітрами. Використання енергії вітру є економічно виправданим у степових, зокрема приморських та гірських районах країни. За підрахунками, вітрова енергетика може забезпечити 15% від загальних потреб електроенергії України. Юлія Анісімова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. 6 січня стартувала реєстрація учасників пробного ЗНО-2016. Про це повідомили в управлінні освіти Миколаївської міськради. 2 квітня перевірятимуть знання з української мови та літератури, 9-го – з англійської мови, біології, географії, англійської мови, історії України, математики, німецької мови, російської мови, фізики, французької мови, хімії. У міському управлінні освіти звертають увагу на те, що зареєстрований учасник може брати участь тільки в одному із запропонованих в той чи інший день тестувань. Пробне зовнішнє незалежне оцінювання дає можливість використовувати завдання пробного ЗНО, перекладені кримсько-татарською, молдовською, польською, російською, румунською, угорською мовами, крім завдань з української мови та літератури, російської та іноземних мов, а також ознайомитися з процедурою проведення зовнішнього незалежного оцінювання тощо. Пробне ЗНО є платним для учасників і неприбутковим для організаторів і проводиться за кошти фізичних та юридичних осіб. Вартість одного тестування становить 111 гривень. Звертаємо увагу на те, що якщо раніше Миколаївська область входила у сферу впливу Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти, то тепер вона підпорядковується Херсонському регіональному центру оцінювання якості освіти. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві так звані наливайки вже давно стали головним болем для городян. Велика кількість таких закладів працює нелегально. Напередодні різдвяних свят активісти громадських формувань «Кордон» та «Самооборона Майдану Миколаєва» перевірили законність їх роботи. У рейді взяла участь і наша знімальна група. Майже цілодобово тут збираються любителі перехилити зайву чарку, від яких немає спокою мешканцям навколишніх будинків. Люди скаржаться, зранку до ночі біля наливайки збираються сумнівні елементи. А мешканці спального району кожного дня спостерігають одну і ту ж картину. Женщинку, скільки криком приходять, сюди жалуються, їх забирають, витягують от це, от цих... Ну, ви бачили, який тут контингент. З утра тільки очі відкриваються, вони всі бігуть сюди. Тому навести треба порядок. Миколаївці обурені. Поціновувачі міцних напоїв, приклавшись до чарки, позбавляють їх сну та спокою. Він мені не мішає, як фізично. Ну, на психіку діє. А чому? Ну, тому що там зборище завжди цих алкоголіків. Вони там днюють і ночують. Туди зайти невозможно. Якщо зайдеш, там можна упасть від цих перегарів. Місцеві розповідають, звертались у різні інстанції, щоб власнику заборонили продавати алкоголь, але влада їх не чує. Зачем разрешили открыть? Чого бороться, якщо ми писали, всі дома писали, були проти, щоб строїли здесь этот кіоск. Ну ніхто ж не прислушався. У кафетерії саме так позиціонується заклад. Панує антисанітарія. Куточок споживача відсутній. Робимо контрольну закупку. Стартова ціна за 100 грамів зеленого змія – 4,50. Поки визначаємось з асортиментом, за декілька хвилин за нами шикується черга. Продавчиня пропонує начебто елітну горілку – 6 гривень за 50 грамів, але чек на покупку не видає. Угледівши активістів та камеру, торгівлю припиняють, торгову точку закривають. Активісти викликають поліцію. Кафетерій, як кафетерій, до кінця не оборудовано. Санітарне стан плохое. Значит, вывески нет. Еще раз говорю, что он работает полуподпольным образом. За 2 години перебування на точці ми нарахували близько півсотні бажаючих поправити здоров'я міцним напоєм. Активісти просять показати дозвільні документи. Ліцензія на продаж алкоголю є, квадратура торговельного залу – відповідності до законодавства. А от дозвіл пожежників та санстанції власниця закладу показати не змогла. Правоохоронці зазначають, за даними фактами буде проведена перевірка. А в 30
50 метрах ще один, так би мовити, кафетерій – Біляшна. Тут також наливають алкоголь. Чеки не видають. Куточок споживача нібито оформлений, але торговельна площа для ведення горілчаного бізнесу не відповідає нормам закону. Ті, кому наболіли наливайки, пропонують таким закладам ліцензії не видавати, адже подібні точки продажу алкоголю на розлив – це біда для городян. Надо дать в таком заведении лицензии, где приспособлены помещения, где можно сесть, там может зайти нормальные люди. Сюда же ведь посмотрите. Я считаю, что таким лицензии давать нельзя. У фіскальній службі зазначають, ліцензії на торгівлю горілчаними виробами видають без додаткової перевірки на підставі відомостей, які подає сам підприємець у своїй заяві. Согласно действующему законодательству, лицензия выдается на основании заявления субъекта хозяйства, который подает заявление в произвольной форме и указывает всю информацию и подтверждает все данные, которые он там задекларировал, в том числе и площадь более 20 квадратных метров. Если же, так сказать, обманули нас, то за это будут наказаны согласно действующему законодательству. Тож, для підприємців, які порушують норми законодавства, у сфері продажу алкогольних напоїв передбачені штраф у розмірі 6800 гривень та позбавлення ліцензії на торгівлю алкогольними напоями. Наталія Ічкалова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У переддень Різдва православних та греко-католиків об'єднує спільна молитва та особлива трапеза – надвечір'я або свята вечеря. Цей день потрібно провести в спокої, злагоді та молитві, щоб достойно зустріти маленького Ісуса. На святковому столі має бути 12 пісних страв, одна з яких – куття. Скільки коштуватиме продуктовий кошик на Різдво – дивіться у сюжеті. Сьогодні на святвечір миколаївці традиційно куштуватимуть різдвяну кутю. Як запевняють продавці, учора на ринку ажіотаж серед покупців був більший, а завбачливі господині основну різдвяну страву вже зварили. Проте 6 січня люди теж прийшли за покупками. До основної страви додають мед, мак, горіхи та поливають її узваром із сухофруктів, а головним інгредієнтом куті вважають пшеницю. Каждая хозяйка должна варить себя дома. Для чего? Это Рождество, это что это значит? Пшеница. Это же у нас жизнь новая. Жизнь. А Иисус Христос народился, Он нам дал жизнь. Это хлеб. Вот, пожалуйста, вам. Пшениця на кутю обійдеться від 7 до 10 гривень, горіхи ж коштуватимуть 35, а за сухофрукти доведеться заплатити більше 40 гривень. За словами продавчині, ціни на різдвяні інгредієнти для куті виросли вдвічі. Незважаючи на це, миколаївці готуються до свята та купують продукти. Мак, є у мене ще оливки. Для приготування куті миколаївці притримуються більше традиційних рецептів. Незважаючи на традиційні рецепти куті, кожна господиня готує її по-своєму, пам'ятаючи, що святкову вечерю варто розпочинати з появою першої зірки на небі. Вона сповіщає про народження маленького Ісуса і кличе усіх до святкового столу. Анна Бурейко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. До Різдва в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї Старофлотської казарми відбувся майстер-клас із виготовлення різдвяного вертепу. Діти разом із батьками пригадали історію і традиції свята. Різдвяний вертеп є одним із основних символів цього світлого християнського свята. Великі і правдоподібні картини Вифлеємського хліва відтворюються в кожному храмі. Але можна зробити різдвяний вертеп своїми руками і влаштувати його у себе вдома, а виготовити його дуже просто. У нас було вже два майстер-класи. Ми робили рождественського ангела і також робили паука рождественського. Сьогодні ми робимо рождественський вертеп, так як вже наближається праздник. Рождественский. Делаем мы хлеб там, где родился Иисус Христос. И также знакомимся с историей.
Під час майстер-класу дітям запропонували виготовити різдвяний ляльковий театр «Вертеп» із паперу. Заздалегідь було зроблено усі необхідні заготовки. За допомогою ножиць, клею та олівців усі долучились до його створення. Центром композиції має стати немовля в яслах. Поруч розміщено фігурки Марії та Йосипа, ну а навколо – фігурки тварин і, звичайно ж, вифлеємська зірка. Я зараз роблю «Вертеп». Я знаю, що на Рождество другу дають калачі, сім'я сім'ї дають калач. Да, мені дуже подобається робити вертеп. Я от зробила домик з осликом внутрі і зараз буду розрисовувати персонажів вертепа. Рождество – це такий праздник, коли всі мечти збиваються, і перед Рождеством ніколи не можна ссоритися і робити, ну, вообще что-то такое, потому что в следующем году может пройти плохо. И вообще Рождество – это праздник надежд. Я делаю домик, но у меня клей не клеит. Юля, моей сестричке клей клеит. На Рождество всегда веселятся. Я сегодня делаю новорічний вертеп. Мне дуже подобається. Ну, цікаво робити, а не сидіти вдома. В Рождестві відмічають рождіння Ісуса Христа. В цей праздник дуже часто кумов'я ходять по хрещенню. Готовят кутю, відмічають. Дуже-дуже подобається, зробили вже хлів і зараз розрисовуємо фігурки. У різдвяному вертепі відтворюється все дійство Різдва Христова. Створюючи його власними руками, діти пригадали біблійну історію і розповіли, як розігруватимуть вдома сценку появи на світ Ісуса. Тетяна Гуменна, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Для миколаївців – штормове попередження, а для білих ведмедів нашого зоопарку – свято. Зниження температури для них лише на краще. Як зустрічали сніг ці тварини, дивіться у нашому наступному відеоматеріалі. Нанук та зефірка до зниження температури були дуже мляві. Білі або полярні ведмеді взагалі дуже важко переносять спеку. Саме тому вода у їх вольєрі влітку охолоджується, а на сніданок, обід та вечерю до раціону додають лід. А ось зараз ведмені розважаються наповну. Їх рухи не сковані високою температурою, а сніг ще й додає нових кольорів звичній оселі. Сьогодні відвідувачі зоопарку із задоволенням спостерігають за тваринами, адже так жваво ведмені розважаються лише взимку, та й то, коли ртутний стовпчик у термометрі опускається нижче нуля. До речі, працівники Миколаївського зоопарку просять не викидати новорічні ялинки, а передавати їх на потреби звірів. Їх додаватимуть у корм. А ще в якості подарунку просять привезти звичайну древесну тирсу. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. До Миколаївського зоопарку небайдужі городяни принесли пораненого лебедя. Його знайшли на одному з пляжів міста. Лебедя Шипуна покусали безпритульні собаки за шию, залишивши глибоку рану. Миколаївці знайшли птаха близько берега та підібрали його. Городяни разом з ветеринарами надали першу допомогу, а далі вирішили віднести птаха до зоопарку. Рана була не небезпечною, тому птах швидко оговтався від шоку. Зараз він йде на поправку, перебуває у вольєрі разом зі стріблястою чайкою. Коли потепліше, птаха переселять до інших лебедів у ставок. На цю мить у мене все. Смачної куті зичимо вам, хто зараз за святковим столом, а також бажаємо любові, злагоди, мудрості і мирного неба. Христос народився!